Пожежна машина від будинку забирає хлопця разом з мамою. У супроводі рятувальників рушають. Пожарник. Супер. Ти на якій машині ми їдемо? Кінцева зупинка – перша державна пожежно-рятувальна частина. Тут Артему Коноваленку показують спецтехніку та дають власноруч випробувати спорядження. Все, держи, я тепер не відкривай, держи. Ого! Закривай тебе. О, закривай. На завершення хлопцю вручили подарунки, які він замовив у листі. Праздник! Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Спасибо.